знову з вами. Шануйтеся, любіться. Старт, стоп, зробився. Правда? Олег. О, все, пішов. Саме тому насува наша пісня. Окей, как перечислить деньги на помощь, найдите на наш веб-сайт, PayPal, можно. Олег, зайди на спільне бачення, там є всі реквізити. Якщо не зрозуміло як, пишеш листа на спільно.tv@gmail.com, тобі у листі відповіді прийдуть інструкції. Але посилання на PayPal є у нас на сайті спільне бачення. Ми вас любимо, наші королеви. Запалила в серці ти вогонь, і не знав, що так розстану я, що не зможу без тепла твого. Коля, ну честно говоря, вот клянусь, ваш вопрос мы так и не увидели. Коля, ми бачимо тільки те, що ти пишеш, що ми не відповідаємо на твої запитання, але запитань від тебе ми теж не бачимо. Завжди залишаєш серці слід. А ти справжня королева моїх снів. А ти завжди залишаєш серці слід. На сьогодні всі були за позиції на протязі дня. Я щасливий, що вас тут зустрів. Камері не сповосні, я думаю, що вона радіє зараз, що їй не треба мокнути. Вдячний за тепло вашій душі. Хай воно не покидає вас. А ти справжня королева моїх. Так, ви праві, нам очень хочеться змінити систему. Они просто имена. Блин, вопросы, кто следующий? Мы сейчас не говорим о том, кто следующий. Мы хотим о том, чтобы были глобальные изменения в системе. Майдан, активніше, зігріваємося! Якщо ви бачите якісь будь-які реквізити в чаті ми реквізити не розміщуємо, тому це не наші люди. І гроші їм не давайте. Ти знаєш, так поруч тепліше. Ага. Ми експериментальним шляхом визначили, що якщо сидіти разом під одним одіялом, вас вважати буде тепліше. Просто я люблю і не треба слів. Кстати, от что-то они морячку видят, а мы не видят. Это странно. Ты справжня королева моих снів. А ти завжди залишаєш все ці слів. К этому надо относиться как к мирному супротиву. У нас мирное сопротивление сопровождается музыкой и общением. Я вам скажу, какая минимальная зарплата в Украине. Минимальная зарплата в Украине 150 долларов. А средняя десь 350, что-то такое. Смотрите, какая краса! Так, я бачу ваші повідомлення, дякую. Вони собі будуть вирішувати, як вони мають жити. Так, зелений фільтр просто чудовий. Ви розумієте, звідки він з'явився? Це Віталій. Я хочу передати привіт Оксані Керсозо з Бретонії, Франція. Вона дивиться нас і стала нашою фанаткою. Привіт, Оксанко, ми тебе чекаємо, приїжджай.
перша Марійка їде в Україну. Супер! Чекаємо. Слава Україні! Дякуємо! Що ж, хлопці, ми спочатку вам дякуємо за яйце, а потім вже за пісню. Молодці! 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 Сніг трошки призупинився. Коля, то есть это ваш вопрос? А, кого мы бачимо у руля? Ну, чесно кажучи, на даному етапі особисто я не бачу лідера, того, який є серед лідерів, який би міг би повести Україну, так би мовити, у світле майбутнє. Можливо, він з'явиться на Майдані. Нет, наша почта на Gmail, а на через PayPal вы можете перевести деньги, если хотите помочь трансляции. Все реквизиты на сайте Спільно ТВ. О, cool, Colin, greetings back. We hope you will come once to Ukraine and maybe we will have a chance to meet you. Коля, це й було твоє запитання, я сподіваюся, яке ми ігнорували. Нібито. Насправді ми намагаємося відповідати майже на всі запитання, але, як ви розумієте, фізично це неможливо. З нами не розважалося. Ну не спіть, побудьте ще з нами. Або просто приїдьте з нами, пообщайтесь. До того ж, весь монітор мокрий, в краплинках води не дуже добре видно. Ми намагаємося його витирати, але все одно засипає. Ну, снігу випало немного, але так все зробило білим. На PayPal почта быть не может. Наша почта на Gmail. spilno.tv@gmail.com. Для російськомовних spilno.tv, вірніше для україномовних. Собачка@gmail.com. Так, перепрошую. Мішає, сповзає. Не холодно до шапки. Нормально. О чому говорили? Та все те ж саме. Блокуємо, чекаємо. Ніякої жодної конкретної пропозиції, там відповіді на запитання, що далі робити, ми не бачили. Блокуємо на всі державні установи і стоїмо до перемоги. Ось основні меседжі, які йдуть від лідерів опозиції. 07. Олега Старзап. Я подивлюся, просто зараз, якщо я почну її дивитися, то пройде декілька хвилин, ми можемо пропустити багато запитань. Зранку гляну, не переживайте. Повторюю свій особистий e-mail адресу resident@ident07@mail.ru. Бостону, доброго ранку. З приводу якісь не зараз сняться Азіру, цікаво. Прикольно було подивитися. Мені здається, що жахливі.
До речі, наскільки мені повідомили, Янукович приїхав з Китаю. Тобто він не приїхав, його звідти відправили. Ну, якщо сказати простою мовою, сказали: хлопчино, там в тебе в Україні таке коїться, якого біса ти сюди приперся? Їдь, вирішуй свої питання, а потім приїдеш. Нет, спасибо за поддержку. Приезжайте, выздоравливайте и приезжайте. Виктор, ну что вы? Я уверена, что вы точно так же хорошо владеете языком. Приезжайте, пообщаемся. Хорошо, если я чего-то не знаю по поводу PayPal, но как минимум все реквизиты, как перевести деньги, все есть на веб-сайте. Идите туда, смотрите. Ми, чесно кажучи, не знаємо, що там за підтанцьовка. Я навіть не знаю, хто співає, але то не є таким важливим. Це підтанцьовка, люди просто самі танцюють. Це не є професійні якісь там клоуни, які нас бавлять. Це люди, які виходять, танцюють і все, і бавлять всіх. Чим цей Майдан відрізняється від будь-яких інших, тут немає жодного проплаченого співака. Оті два хлопчини в синьому, один в синьому, другий в чорному. Це два звичайні хлопці зі Львова. Тобто вони не є професійними акторами, а просто ведуть вночі програму. Дівчата на підтанцьовці, ну я думаю, хтось із студентів. А хто співає, навіть сказати не можу приблизно, да. Не уявляю просто. Але навіть по звуку я чую, що теж вона не є професійним співаком, тому що іноді фальшивить. Ні, я знаю, що аккаунт на PayPal – це почтовий ящик, але просто цей чоловік, який платить, він регіструється зі своїм емейлом, тому... А як попасть, заплатити там через PayPal, все знайдете на веб-сайті, як перевести гроші. Якщо поможете з шнурами, будемо дуже благодарні. Дякую, Юрій Федоренко, за підтримку. До речі, адміни, якщо ви мене зараз чуєте, скиньте, будь ласка, посилання на сайт декілька разів в чат та посилання на та нашу електронну пошту в чат, щоб люди подивилися. Це перше. І друге, мені тут незручно писати, тому що на клавіатуру, на комп'ютер падає сніг, і боюся, що зараз десь щось коротне, і ми взагалі виробимось. Олег, извините, не конфузьтесь, идите на веб-сайт, там над видео есть ссылка на PayPal. Кликайте, просто идите по ссылке, и все будет хорошо. Давайте еще раз приветствуем. А, он тебя просто хочет побачить. Ага. О, привет, Балтимор, привет! Слава Украине, героям слава! Найкращі українські пісні, найкращі українські костюми, це просто класно. Ви знаєте, чесно кажучи, хтось хоче наше життя вирішити за нас. Ну, застила, коли я був в розфокусі. Куди нам їхати, що нам робити? Але я прошу вас, голосно-голосно, що почули на Банковій, що почули в тих всіх адміністраціях. О, яке вогнище. Голосно-голосно. Це моє життя. Це моє життя. Це моє життя. А що почули? Ёлку не надо ставить, вона вже стоїть. У нас самая класная ёлка, самая оригинальная. Простримуємо Європу! Якщо ви користуєтесь посиланням з нашого сайту, то наше. Відверто кажучи, я не знаю. Це відповідь для RMX1963. Да, массовые протесты украинцы по всему миру очень поддерживают.
кстати, сейчас вам показывают картинку Майдана, которого присыпало снегом. Палають багаття. Щоб почула вся Європа! Нарядька, спасибо вам за поддержку, что смотрите нас. На Львівській на сцені вже так третій чи четвертий день голяком бігає. Чернівці з нами. Це супер, дякую вам. Звук наче є. Да, цивілізованими з нами. Florida, thanks for praying for Ukraine. На сайті Спільна ТВ точно є координати для оплати PayPal. Справа над видео есть кнопка PayPal, идите по ней, все будет хорошо. Афганцы еще с нами. Студенты про чистку не знали. Якби знали, не знаю. Ми залишається до нашого українського гімну, тому зараз ще одна позитивна, файна, клюва пісня з тодією на всі 32. Смайлик, поїхали, посміхаємося, танцюємо, гріємося. Так, дійсно, хороше предложення. Пожалуйста, розпространяйте ссылку на стрімінг, на наш сайт, пусть люди смотрять. Було б приємно, що ті, хто не зможуть присоединитися, хоча б смотрять. Ніна, тільки що сніг був, але вже закінчився. Who is going to be representing Maidan people? Who are in on Maidan will be representing it? Ніна в нас з одіялами, у нас все, слава Богу, в порядку. Ми тут з Анією закутані, сидимо, обидва вже
Тобто і Аня навіть у двох одіялах. Так, Діст 19.00. Справді у нас тут в чаті, коли ми спілкувалися, з'явилася ідея на будь-якій новорічній ялинці, хто вважає себе за українцем, а також хто з нами має, хто хоче нас підтримати, причепити хоча б один, хоча б малюсенький прапор України на свою ялинку. Так, Електро, Нью-Йорк з нами, супер, дякуємо. Дякуємо, що підтримуєте нас. Ні, так вкупайся. Тут тепло, тут радісно, тут весело. Тут іде еволюція. Слава Україні! Мені було дуже приємно походити зараз по всій нашій території Майдану. Ви знаєте, найбільшу думку, яку я почула, що люди не хочуть, щоб Майдан, от все, наприклад, станеться вже добре, як Руслана нам треба. Знову з нами, вона не покидає Майдан. Перемога наша. І це наша душа Майдану. Мені буде сумно, і зараз буде гімн, вже, оскільки вже 3:59, зараз буде, і буде гімн України. Заспіваємо знову всі разом. Намети, щоб в тих наметах народжувалися ідеї, щоб тут могли прийти люди собі зробити абсолютно вільно все. І це дуже, ну, така найбільш актуальна зараз думка у всіх. А ще я хочу вам сказати, що питання... Якраз зараз почнеться четверта година, якраз рівно тиждень тому побили активістів, студентів на Майдані. Рівно тиждень тому. Тобто 4:30 фактично, тобто зараз почнеться, це вже п'ята година, в якій це відбулося. Я сказала, я відчуваю, що я це витримаю. От вірити вже не складно. Ви переконані? От одну ніч простояв і вже відчувається, що ми віримо. Мені тільки що повідомили, що завтра о 14:00 по за київським часом у нас буде пряме включення з Амстердаму. Так що приєднуйтесь, дивіться. Тому що всі пишуть в інтернеті, каже, коли ви виконуєте гімн. Але краще, якби ви приєднались тут на самому Майдані. Але хто не може, то дивіться. Всіх. Це найбільше враження людей від які подальші дії? Тобто ми зараз стоїмо на Майдані, зранку вийдуть лідери опозиції, які запропонують подальші дії цілого народу. Співати, так, будемо зараз співати. Рівно тиждень, як починали Майдан. Коли люди зрозуміли, що не буде більше такого. І те, що ми тут 4 години утра, говорить про те, що віра нікуди не ділася. Віримо, можемо, переможемо. Реді? Верба України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Давай. Зинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
братья, у своїх сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Знаєш, Аня не витримала тиждень, як тих наших побратимів великийками, вона ж все-таки розчулилася і іноді щось там підспівувала, щось там під не знаю, якось щось під. Ось, давайте напишемо всі в чат разом з Аню. Дякую, що вона все-таки заспівала там з нами. Бо якась вона ще скромна дуже, не хоче співати. Я вже сказала, що я танцюю, не співаю, але трохи підспіваю. О, а якщо Аня танцює, то ми ще на камеру покажемо, як вона танцює. Я хочу звернутися. Ні, насправді це класно. Нам стає весело, але це треба насправді. Танцює, закуталася собі в домик, зробила. Ані добре, то хлопці всі міняються, гріють її поруч, зліва, справа, оточують її, добре, вона не хоче вставати. Так, я тут пригрілася. Я тут з цими целофановими пакетами мучусь, вони гоп-гоп-гоп, немає тут гопа на камері. Гопа, весь екран перекрили, тут вона сидить собі тихенько. На питання, чи буде Саакашвілі, так, буде. Є інформація хвилин 20 тому назад, що все-таки він вже прилетів до Києва. Так, і можете читати. Читайте твіттер спільно два нижніх підкреслювання ТВ. Я там освітлюю головні новини. Як з усіх інших інформаційних наших колег, так і сам пишу інформацію, яку знаю. Тому підписуйтесь, нам треба багато людей. О, треба подивитися, вже є 100 людей, так? 200, чекайте, 200. Просто за небагатий проміжок часу я зміг підняти вже твіттер до 7 до 200. Є так, 212, тому можна так маленький юбилейчик, таке маленьке свято, вже 200 підписчиків, так люди святкують там 1000, а ми 200 відсвяткуємо. Отак, давайте підписуйтесь спільно, два нижніх підкреслення ТВ у твіттері. Є. Це Микола Амосов, людина, росіянин, який перший зробив. Так, докер, вітаємо вас теж. Вам привіт. Він присвятив своє життя Наталія, героям слава. І сказав, що українське майбутнє в Європі, українське майбутнє. У нас зараз є гарна дівчина у вінку на сцені. Справжня українка. Микола Амосов, 100 років. Дякуємо вам, Майдан. Хто ця дівчина, невідомо, але це проста дівчина українка, яка зараз на сцені і забавляє. А зараз буде молитва якраз за, якщо ви чули на дальньому плані, то молитва за те, щоб знайти тих студентів, яких десь заперли в в'язниці, а може невідомо, що з ними зробили, щоб знайти і щоб вони залишились живі і здорові. Ісус Христос, ви є світлом для світу. І нехай ваше світло світить так, щоб інші, які бачать ваші добрі вчинки. На прапора ми не маємо жодного впливу, вони стоять перед сценою, так, вони далеко від нас. Ну, і, якщо заберуться трошки прапора, ну, тоді побачите все. Прибрав же, я прибрав вже трохи назад від зуми, бо заважають прапори, так. Що життя зі смертю не закінчується. Закриваємо це оновлення. У нас тут комп'ютер дуже хоче оновитися. Дуже просить, оновіть мене, скажіть, я вже старенький, мені треба нові сили. Але сюди працюй. І так не працюєш зовсім ніяк, ну майже ніяк. В умовах революції треба працювати. А не оновлюватися. Ні, оновлюватися. Як ЄС прийдемо, так оновишся. Оновлюватись треба, але людям. А комп'ютер трохи почекає. Зараз молитва, помовчимо. Хто це такий з флагом? Зараз підемо прибирати флаг, який нам заважає. На кінці на себе.
Зачем? Я хочу потрогать пустой. А где моя шапочка? Італійці, дякую, що ви з нами. Раз молимося всі. Дякую, що ви приїдете на Майдан і що буде нас мільйон. Вона вже хоче нас покидати, ви це чуєте? Мені о другій треба буде, о дев'ятій треба буде в МРЕО. Аня, залишись до шостої. До шостої залишись. Так, то вже не так далеко. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас до спокуси, але вицели нас від лукавого. Що там пишуть? Звук іде такий, бо зараз у нас у руках мікрофон і те, що відбувається на сцені, не освітлюється. Не... Ось. Тому ми з вами спілкуємося зараз. От як ранок настане, десь о 7 переключимо на пушку передню, будете все чути. Піцбург, дуже дякуємо за вашу підтримку і за демонстрацію на час Євромайдану. Силовики захопили телецентр. А ну-ну-ну. Секунду. Силовики захватили телецентр в Києві на вулиці Мечникова, 42, недалеко від станції Дорогожичі. Об этом телеканалу 24 сообщил журналист Радио Эра Александр Завадько, который находился внутри. По его словам, на территории телецентра стоят 3 машины и 1 автобус милиции, а также 2 автобуса и 1 микроавтобус с работниками спецподразделения «Беркут». Силовики пока хотят, входят вокруг здания. Журналисты сообщают, что захват начался еще с 8 часов, а правоохранители, очевидно, вызвали по тревоге, потому что они на ходу застегивают бронежилеты и выходят, будто только проснулись. Башни захватили для проведения телемарафона, который запланирован на субботу, сообщает канал 24. Впрочем, детали мероприятия пока неизвестны, уже собрали эфирные группы. По словам журналистов, местная охрана обеспокоена, что в ходе проверяют удостоверение даже у тех, кого хорошо знают. Да. Я не удивлюсь, если завтра по телевизору мы ничего вообще не увидим. Кроме как нашего прекрасного президента, который где-то там в России что-то там делает. И русских фильмов. Это очень-очень печально на самом деле. О, спасибо. О, обнял. Кушайте апельсины, апельсины очень полезны. Вышла
Татарії привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася святим духом, скрипнула синім голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона твого. Звідкіля мені те, що прийшла до мене?» Читати приват частіше. Ну, вибачайте. У нас тут... Для Ані предложение. О, давайте, предложение для Ані. От Толіка Гернера. Вибачаю, душа моя Господа, іду в мир дію Божий, спасі мої. Бо він глянувся на покору раби своєї, ось бо він нині облажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній. Галина Валь, если вы нас слышите, я прочитала ваш имейл, вам завтра с утра сразу же отвечу, или сегодня, когда доберусь до имейла, Галина, так что давайте, будем организовывать с удовольствием. Давайте так договоримося, домовимося, що електронна адреса спільна.tv@gmail.com це все-таки робоча адреса. І туди багато такого нічого, ну, неробочого писати не треба. Якщо у вас якісь пропозиції, щось хочете запропонувати, то можете писати. Але, будь ласка, не пишіть ніяких особистих повідомлень, бо все, це все-таки робоча адреса. Дякуємо. Дуже смачні апельсинки. Треба буде запити пепсі-колу. А якби ви були з нами на Майдані, теж отримали би апельсинку. Але ви не з нами, ви сидите і нас слухаєте. Теж непогано. Ніхто не перетворює революцію клоунаду. Це ваша особиста думка. Будь ласка. Ми тут стоїмо заради певної цілі. Як ми стоїмо, це вже інше питання. Люди не можуть стояти з пануреними головами. Люди мають право на почуття гумору. І це цілком нормальна річ. Адже без почуття гумору на морозі стояти давайте, досить складно. Давайте так. Революція буде такою сумною тільки на сторінках підручника з історії України, якою вона завжди там була і буде. А зараз у нас теперішній час, все відбувається наживо, люди не можуть стояти три тижні сумні, ніякі, плакати собі в платочок, що яке у нас погане життя і що треба робити. Ми тут гріємося, танцюємо, але ми не забуваємо, на що ми тут стоїмо, для чого ми тут стоїмо, і чого прагне наш народ. Тобто ми не тусуємося тут. Ми тут мерзнемо. Ми мерзнемо. І стоїмо. І з вами тут о четвертий ранку на п'ятій розмовляємо. Щоб відстояти свободу і насправді розмовляємо. Але прошу не наображатися тільки. Насправді є почуття гумору цілком нормальне в кожної людини. Нормальні теплі стосунки кожних людей, різних людей. І ви також підтримуєте з нами ті теплі стосунки, тільки вже в віртуальному світі. І дякую за це. Дивіться. Я тільки що казав про Твіттер, що ми відсвяткували 200 читачів. Давайте відсвяткуємо півгодини без проблем зі звуком. А знаєте, що у нас відбувається з тролями? А тролі у нас йдуть в бан. Ми любимо тролів відправляти в бан. Гоп, нема троля.
То ли ответ человеку Олег H. Беспокоиться, куда отправил деньги. Якщо ви відправляли з реквізитів на сайті, то не можете не беспокоїтися, вони всі прийдуть. І якщо вам відповіли на електронну адресу, теж не переживайте. В чаті ми тут не розміщаємо реквізитів, бо може знаходяться такі люди, знаєте, які бажають наживитися на людських проблемах. І о, плагін не відповідає, отлично. У нас тут проблемки з браузером, але трансляція не зупиняється, ми не зупиняємо трансляції. Нащо нам зупиняти трансляції, так? У нас все вирішується клавішою F5 взагалі-то. Вирішується? Вирішується. Ну, все-таки у нас не кінець світу, не треба купляти останню гречку, бо хтось там щось сказав. Бо наші бабульки люблять. Як у нас ЧП в країні, так вони скупляють цю гречку в країні, закладають собі куди тільки можуть, навіть у ці замість подушок. Чи спимо ми в останній час? Ну, наприклад, я не сплю, я вже відповів на це питання. Я не сплю вже приблизно скільки? 18 годин. Але ми всі спимо, так, ми зранку нас змінюють інші. Ну, кого одна? Століка з Анею і Яником змінюється. Я тут зранку з самого сиджу. Ну, як зранку, з 2:30 я тут. Бо все ж таки треба було сходити в цей універ, написати модуль. А буде революція? Революція зараз іде, але найголовніші події очікуються у неділю. Також, як вже було сказано, що є інформація, що все ж таки Віктор Янукович підписав певний договір з Росією, який зобов'язує його або зараз, або в майбутньому все ж таки вступити в таможений союз. Тому ми ще не знаємо, чекаємо більш таких точніших відомостей. Ну, збирайте свіжі новини та кидайте на чату. Якщо у вас є свіжі новини, кидайте до чату, але ми, ну, звісно, ми всі в чаті не опрацюємо, бо у нас тут, знаєте, є такі ноутбуки, де замість тачпаду такий посеред клавіатури така штучечка, якою не дуже комфортно користуватися. Тому ми навіть чат скролити не встигаємо нормально. У нас тут влізає 5 повідомлень, якщо їх проскакали, то таке. Зараз нас дивляться 1255 чоловік. Дуже дякуємо. Що? Революція. Хтось заїв капс. Так, Віталій хоче щось сказати. Да, я хочу подякувати Славі, який приніс там тюльпани. О, дякую. Буквально скільки пройшло? 10 хвилин. 10 хвилин пройшло, як нам принесли тюльпани. Але вони, звичайно, вирішили ситуацію, але у нас все-таки не тільки тюльпани перебиті. У нас все перебите. Ми взагалі тут революційна ситуація. Дещо ми купуємо, дещо виходить з ладу, тому що погода дійсно жахлива. Зараз ми маємо близько нуля температуру. Фактично 3 камери втрачено через мороз. Але нічого, тримаємося, транслюємо далі. 24 години на добу, спільне бачення транслює Майдан.
так, це поп. Батюшка, як вибачте. Пастор овець православних, скорочено поп. Вибачте, будь ласка. До речі, стосовно смс-розсилок. Останнім часом багато киян отримають смс про те, що там бачили танки, там бачили БТРи, Беркут пішов туди, Беркут пішов сюди, завтра хліба не буде, закупляйтесь хлібом та інші дезінформаційні матеріали. Або смс-ки типу, що нам не треба Майдан, нам треба хліб, зарплата. І вони думають, що це спрацює. Наївні люди. Читайте спільно ТВ, будете в курсі всіх останніх новин. Дивіться наші трансляції, читайте нас у Твіттері, Фейсбуці, пишіть нам листи. Ми працюємо для вас. З завтрашнього дня, з 10-ї години, почне працювати новостинна новинна служба спільно ТВ. І кожного години ми будемо отримувати свіжі новини про ситуацію з підготовки народного віче і про ситуацію, і аналітичні матеріали. Віталій, розкажіть, будь ласка, про це новосні. Привіт штатам! Докер Зет. Ми з вами. Точніше, працюємо для вас. Чекаємо Одесу. Бензин, інтернет і ще одна камера. Ні, інтернет нам зараз не треба. Інтернет нам зараз не треба, у нас зараз є приймач, ми її ловимо. О, це вже добре. Але дивіться, в нас є певне занепокоєння стосовно проведення трансляції в сам день народного віче. Як показує практика, намагаються глушити і падають соти як для мобільного зв'язку, так і для інтернету. Ми спробуємо щось зробити для того, щоб не втратити зв'язок з вами. Принаймні будуть працювати кілька мобільних камер і також камера стаціонарна. Але я зарані прошу вибачення у наших глядачів, якщо будуть якісь технічні проблеми. Це дуже складно буде транслювати в інтернет-режимі трансляцію Майдану, трансляцію Народного віче в неділю. Але ми зробимо все, від нас залежить для цього. В телецентрі з'явилися Беркут і близько 50 чоловік Беркута захопили.